парк в Трускавці. Навіть восени, в таку пору, пізню осінь, прекрасний. Сьогодні ще досі тепло. Погода сприяє, прогулянка в парку. Але наступного тижня вже піде дощ. Стане холодніше. Шкода, що людей небагато в парку. Дуже гарне свіже повітря і тиша. А можливо, люди на сніданку. Це я зараз серйозно говорю, без сарказму. Справді такий час, що відпочиваючи зараз може бути ще на сніданку.
нельзя. Трошки вище можна до кристала піднятися. Ну да, бачите, реально, парк перейти за 10 хвилин знизу до гори, піднятися до кристала. Це нам в коментарі пані Ніна, наша глядачка, згадала, що чим цінні наші відео, ну, я теж собі так подумав, що можна побачити реальну відстань з одного кінця Трускавця в інший, чи між об'єктами, в певному населеному пункті, в тому самому Львові, чи Трускавці, ну, мене був знайомий мене, який питав, чи вистачить чому доби, щоб обійти всю площу ринку. А всю площу ринок можна обійти за 15 хвилин. Звичайно, що доби вистачить. Так і в Трускавці. З одного кінця міста в інший можна зайти за пів години. Ми колись обходили навколо Трускавця. Це теж займає трошки більше, як півтори години.